Вахтанже, а як виходити з цієї ситуації, от з історичної? Як нам, ну, у нас кожна зміна влади веде за собою зміну до нашого історичного минулого? Навіть, вибачте, в анекдоті вже визначено, що нема нічого більш непередбачуваного, ніж наша історія. Тому, відповідно, ну, звичайно, треба якомога менше політизувати історію в принципі. І журналістам, зокрема, прив'язуючи дуже часто історичні події до тих, хто про них говорить. От сьогодні я прочитав, що один кандидат, який балотується на Львівщині, обіцяє своїм землякам, ну, тобто зі Львівщини, що він побудує пам'ятник Бандери в Києві. Ну, то пообіцяє людям те, що їх стосується там в гірських районах Львівщини, а не обіцяє те, чого ти справді ніколи не зробиш. Але, тим не менше, тепер Бандера стає для цього політика іграшкою і розмінною монетою, технологією. Звичайно, при Ющенкові, що було зроблено, мені здається, в цій темі категорично неправильно, все-таки був здійснений тиск на науковців, на суспільство щодо от геноцидизації цієї проблеми. Бо ця тема залишається дискусійною. І не серед тільки серед тих, хто має там реноме українофобів, а й серед цілком адекватних істориків зі світовим ім'ям, які досліджують цю проблему. Тобто вони дійсно сумніваються. Багато хто може в процесі сумнівів і ніколи не прийде до такого висновку. Але тиснути, змушуючи всіх, навіть через криміналізацію цього заперечення, ну, загнати людей в певне ідеологічне стіло, це, звичайно, було неправильно. Це той момент, де ми маємо домовитися всі разом. І оця тема Голодомору, напевно, якнайбільш більше за війну, більше за символіку, здатно об'єднати людей. Бо пам'ять про тих людей – це є загальнолюдська, загальноєвропейська, загально, ну, світова цінність. Якщо ми пам'ятаємо, якщо ми будуємо ці кургани, якщо ми друкуємо в книжках спогади про цих людей, якщо ми відновлюємо цвинтарі, де поховані люди, які потім були розорені, ну, або просто знищені, це є пам'ять та, яка об'єднує і регіонала, і комуніста, і свободівця, і батьківщинівця, да? Тобто будь-яку, ну, людину. І ми можемо дискутувати про причини цього, але те, що це була найбільша історія в 20 столітті у житті українців, мені здається, безумовно. Ну, була ще одна велика трагедія – це Друга світова війна, і оці дві великі трагедії, вони справді мали би нас об'єднати. Але щодо війни є консенсус, прийшли чужі. Для галичан це, ну, були, бачите, совєти, це... а тут прийшли свої. Тобто... Він є і немає, тому що щодо війни теж, щодо війни і ставлення різних націй, які були на цій території, які, і щодо, наприклад, євреїв, щодо Бабиного Яру, теж ми пам'ятаємо, що спочатку це денаціоналізували, потім поставили менору, потім навпаки сказали, що там, ну, в основному, почали говорити, що це єврейська трагедія, хоча це загальносвітова трагедія, і там загинули перш за все люди. І оце от наше ставлення до кожної загиблої людини, ну, неможливість спекулювати на цьому і розуміння, що життя людини є вище за все, мені здається, що це те, чого бракує більшості з наших правителів. Тим більше, коли стосується нашої історії, і наших земляків, і наших родичів, і наших предків. Ну, я думаю, що якраз розумна влада, а будь-яка влада може стати розумною. Це не написано в момент обрання, що вона буде розумна. Вона має слухати тих професіоналів і взагалі чути суспільний голос при прийнятті рішень. Умовно кажучи, чи ставити сторінку про геноцид чи про Голодомор на президентську, це має бути воля людей. Якщо люди вважають це найбільшою трагедією в історії 20-го століття, то вона там має бути. Зрештою, як і про війну. Якщо люди сумніваються, якщо нема консенсусу, то, можливо, не варто дотискати людей. Люди мають прийти, особливо до таких усвідомлень, дуже так поступово, через школу, через освіту, через книжки, через якісь масові поминальні заходи, але не тільки через заклики думати по-українському, там, діяти по-українському. Дякую, Вахтанже.